Шановне товариство, Євген Ходун, громадське об'єднання «Поступ», журналіст і перекладач. От про уроки помаранчевої революції є цікавий висновок, на нього мене, чи може міркування, на нього мене наштовхнули от події, які розгортаються буквально тут, коли я йшов сюди. У Харкові є абсолютний теско каїрського «Майдан Тахрір», це по-українському «Майдан Свободи» в Харкові, він так називається. Отут зібралися з отакими от стрічками близько сотні громадян арабської національності. Там були сирійські прапори, ліванські, єгипетські. Чого вони вимагали? Відставки Асада, свободу для Сирії. І ганьбили Росію, яка заблокувала застосування до неї санкцій. І я думаю, що в нас теж до цих уроків люди уважно придивляються, як би тут змахлювати, як би для себе щось вигадати. Так от, важливе значення має часопростір або хронотоп, пов'язаність часу і простору, життя в певному ритмі. Ми до цього звикли, і коли потрапляємо в резонанс, то багато людей опиняються одночасно в одному просторі, так як було при захисті парку імені Горького, так як було під час помаранчевого майдану, і так як ми думаємо, що має бути іще. Але ми до цього прагнемо, але нам прагнуть його зруйнувати. Через що? Часопростір формувався церковними традиціями, але саме через це у нас нав'язують певну церкву, де прогресивна ідеологія неможлива. І саме цим нас переважають араби, які у п'ятницю обов'язково щось активізують. Так само було і в Польщі, де католицька церква певною мірою формувала ритм і цей суспільний резонанс. І от тепер, що у нас діється? Ми намагаємося свій ритм зберегти. Але нам противна сторона створює альтернативні майданси, щоб це місце і час було зайняте. Навіть доходять до заборон святкування незалежності України. Згадайте, коли люди хотіли відсвяткувати в Києві 24 серпня, то Могильов казав, що заборонили рух через те, що були заплановані заходи. Ким заплановані? Чиї заходи? І якісь, хіба вони не знали, що 24 серпня, крім зарані, вже за 20 років, як запланована ювілей незалежності України, і щось інше бути не може. І тепер такий удар по знищенню нашого часоритму – це залишення літнього часу і відмова від повернення до натурального. Наприклад, українська редакція Польського радіо вже заявила, що це утруднить їм короткохвильове мовлення на Україну. Те ж саме буде, очевидно, і з іншими станціями, адже тепер ми будемо брати більше інформації від них через пригноблення українських, а час у нас буде розходитися. Я не пропоную якогось виходу, бо в мене немає готового рецепту, але я вважаю, що це, можливо, ті чинники, над якими варто подумати. Дякую.